впав з 3-го поверху та залишився живим. У Нікополі 13-річний хлопець зірвався з недобудови. Інцидент трапився на очах перехожого. Саме він і звернувся за допомогою до екстрених служб. Потім самостійно підійти до постраждалого не зміг, бо територія навколо об'єкту огороджена високим парканом. Все сталося 15 липня близько 9-ї вечора. До служби порятунку зателефонував занепокоєний чоловік та повідомив, що з будинку на бульварі Шевченка впала дитина. На місце події одразу приїхали рятувальники та медики. За лічені секунди фахівцям вдалося дістатися до хлопчика. Для цього залучили 4 чоловіка особового складу та 1 одиницю пожежно-рятувальної техніки головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. На щастя, постраждалий був живий і навіть знаходився при тямі. Однак від падіння з висоти він дістав серйозних травм. Далі ним вже займалися лікарі. Хлопчика шпиталізували до травматологічного відділення Нікопольської міської лікарні номер 1 з попереднім діагнозом черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закритий перелом кісток правої гомілки та лівого передпліччя.